Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про вшанування Героїв Небесної Сотні у Дніпрі. В нашій студії – правозахисниця, громадська діячка, співзасновниця навчального центру «Кудацька Січ» Христина Головачова. Христина Головачова – голова громадської організації «Сузір'я Мальв», правозахисниця, громадська діячка. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Докторка філософії у галузі права, магістерка державного управління. Заступниця директора з науково-медичної роботи Дніпровської академії неперервної освіти. Співзасновниця навчального центру «Кодацька Січ», юристка громадської організації «Родинне коло загиблих героїв». Хобі – йога, східні танці, велопрогулянки. Гулянки. Улюблена страва – риба та морепродукти. Життєве кредо – усе, що мене не вбиває, робить сильнішою. Христино, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож, 22 лютого в залі Дніпропетровської облдержадміністрації відбувся круглий стіл, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. У ній взяли участь активісти Євромайдану. Ви також безпосередньо спілкувались, були там на обговорення, дивились відеоролики, вшановували пам'ять загиблих героїв. Розкажіть, будь ласка, як учасниця, як це відбувалось, хто був присутній, про що говорили? Були присутні саме учасники подій 2013-2014 років. Це були люди, котрі були на Майдані в Києві, це були люди, котрі були тут в Дніпрі, відстоювали нашу незалежність. Я не була учасницею тих подій, я спостерігала по телевізору, в мене постійно був включений канал, котрий транслював, здається, це п'ятий був. Я дивилася це по телевізору. Тоді у мене була мала дитина, я не поїхала би, оскільки її ні з ким було б залишити. Ну і я думаю, що в той момент я ще не народилася як українка в серці з Україною. Я була в зросійщеному регіоні, і на сьогодні ми в ньому живемо. І я не знала більшу частину правдивої історії нашої держави. Я розмовляла російською мовою, тому я думаю, що тоді я народжувалась, то активної участі я не приймала. Вже пізніше, коли був анексований Крим, я почала про це говорити зі своїми студентами, потім почались бойові дії на Донбасі, тоді вже все швидше пішло. Тобто події розвивались швидко і мої погляди змінювались. Модерував це засідання голова громадської ради облдержадміністрації Віктор Кучинський, так? Так. Вели бесіду кілька людей. От хто саме з головних майданівців Дніпра були присутні тут? Модерував пан Кучинський, також багато інформації і матеріалів надав Іван Дремлюга. Також я не виступав Валерій Горегуц, але я знаю, що він був учасником Майдану, був побитий дуже сильно, його навіть намагались посадити за грати, його адвокати захищали. Ви знаєте, багато людей, Карноза Сергій, і Василь Чабанов, і Олег Черненко, ну, і Дудко. Зараз я всіх не згадаю, з деякими з цих людей я спілкуюсь часто, ми зустрічаємося або на заходах, або під час нашої роботи, нашого центру, особисто знайома, в справах знайомі, тому події Майдану прозвучали від них там дуже, дуже коротко, тому що у нас був невеликий формат. Але я могла б раніше і читати на їх сторінках ці історії, або просто в приватних бесідах ми про це іноді говоримо. До речі, були представники облдержадміністрації чи
представники міської ради? Ні, представників, мені здається, не було. Ну, окрім тих, хто входить до громради, мені здається, офіційних там, посадовців не було. Там відбувався обмін думками, спогадами і також говорили про майбутнє нашої держави. Можливо, поділити, що знаєте, саме? Знаєте, мені було дуже цікаво почути від саме тих людей, що відбувалось, котрі були там. І вчора розділились думки в аудиторії. Дехто висловився, що ми не виграли, що ми програли. Що те, заради чого був Майдан, цього на сьогодні не відбувається. Але більшість присутніх все-таки висловились, що ми на вірному шляху. Так, по-перше, ми народились як нація. Це був той поштовх, знаєте, незалежність 30 років тому нам дали, але ми її не оцінили. Ну, і я, не відчули, напевно, так, на собі. Так, і я, в принципі, теж, для мене нічого не змінилось, я продовжувала жити, як жила до того, просто дорослішала. То саме Майдан спонукав багатьох міркувати над тим, чому він відбувся, а коли відбулася анексія і почались військові дії на Донбасі, хто наш ворог? Багато людей почали думати, чому ми розмовляємо не рідною мовою, і в тому числі і я. Я вважаю, що це була подія історична, це була подія, етап державотворення України, черговий. 100 років назад ми воювали, і ворог був той же самий. Да, армія Муравйова зайшла в Київ і що зробила? Вбивала українців за вишиванки, за українську мову, вбивала інтелігенцію. Це було 100 років тому. Давайте подивимося, що сьогодні відбувається. Ну, за мову вбивають досі, 100 років пройшло. За мову вбивають, ну, за вишиванки ще не чула, слава Богу. За стрічки синьо-жовті вбивають. То пройшло 100 років, а чомусь ми на тому ж самому місці. Тому, повертаючись до вашого питання про майбутнє, під кінець вчорашньої зустрічі ми торкнулись теми виховання. Ми торкнулись теми того, що необхідно зробити висновки, котрі почались в 2013 році. І про все це як можна більше розповідати молоді, дітям, ну, зрозуміло, подавати інформацію відповідно до віку. Зрозуміло, що коли ми проводили захід, зустріч з дітьми нашого центру, ми їм не показували відео кривавих, да, кривавих майданів. Так, так, так. Зрозуміло, це не потрібно дітям. Так, ми показували і робили, пояснювали, що передувало цим подіям. Пояснювали, що за закони приймали 16 січня. Пояснювали і розповіли, що відбулось напередодні 20 лютого у нас в Верховній Раді вже в цьому році. Що нарешті Верховна Рада прийняла постанову про і з засудженням режиму Януковича. Було публічно вже, і це документально відображено, визначено, що Майдан – це не були заворушення всередині країни, а це були дійсно події революційні і державотворчі. Про це ми говоримо з дітьми. Це дуже важливо. Я теж вважаю, що саме Майдан був таким переломним моментом. І ми нещодавно тут говорили в цій студії з Дмитром Поворотним, з військовим капеланом. І як він сказав, соборність багато людей зараз знецінює, але соборність вона в очах наших захисників, воїнів і загиблих, і тих, які зараз боронять нашу країну. Так, так. І повертаючись до вчорашньої розмови, я дуже раділа тому, що коли ми затронули тему виховання, коли ми почали говорити про те, що національне патріотичне виховання знаходиться у нас на дуже неналежному рівні, дуже багато із тих, хто був вчора там, просто, може, деякі не встигли висловитись, бо це вже було під кінець заходу нашого, говорили про те, що дійсно відбувається неналежно. А неналежно чому?
Незважаючи на те, що є концепція національно-патріотичного виховання, незважаючи на те, що є стратегія національно-патріотичного виховання, незважаючи на те, що є плани роботи у кожного вчителя, у кожного навчального закладу, у управління освіти, у департаментів, незважаючи на все це, ми знаходимося, знаєте, ми тільки робимо перші кроки. І у мене є пояснення, принаймні, одна з тих причин, чому у нас не відбувається україноцентричного виховання. Тому що, на жаль, система освіти у нас дісталась нам в спадщину від Радянського Союзу. Багато вчителів, буквально перед ефіром я зайшла в Фейсбук і побачила статтю про те, що в одній з шкіл вчитель захисту, предмету захисту України запропонував дітям святкувати, там, чи відмічати, чи вітати з 23 лютого. Я вже з періоду Майдану це свято прибрала з свого простору, з простору нашої родини. І для мене це жахіття, що людина в освіті пропонує і пропагує, і затягує дітей в простір радянський. Я розумію, що людина свого часу був, він полковник чи підполковник, він був призваний в армію, да, він служив в тій радянській армії, це для нього свято. Будь ласка, вдома ти маєш, можеш робити що завгодно, до речі. Так, це особиста справа, так, але… Так, приватного життя. Так само, як і мовою. Да? Нас лякали і лякають сьогодні фейкові вкиди роблять про те, що будуть мовні патрулі, котрі будуть підслуховувати під вікнами, як люди в родині розмовляють, і ми знаємо, що це все неправда. Так само і вчитель, педагог, він не має права насаджати те, що вороже для дітей, котрих він навчає. Тому поки ми всіх вчителів, всі, знаєте, от на перековку, от мені це слово дуже подобається, всі вчителі мають всі, незалежно від того предмету, який вони викладають, вони мають пройти підвищення кваліфікації за напрямком національно-патріотичного виховання, де їм розкажуть і про закерзоння, де їм розкажуть про УПА, бо деякі вчителі досі бояться про УПА розповідати, тому що вони самі бояться, бо вони, як і я, ми жили в тому просторі, де для нас слово «бандерівець» – це синонім «бандит». От ці вчителі, вони не перечитали розсекречених архівів за останні роки, вони не аналізують, мабуть, інформацію, котра є, через засоби масової інформації подається. Значить, їм треба перевчитись. Їх треба всіх відправляти на перековку. Добре, чи є такі варіанти перековки? Можливо, ви вже дивились і знаєте, але наскільки вони загальнонаціональні, загально, так мовити, масштабні? Це є одиничні, я так розумію, тренінги, якісь заходи? Ні, ні, це можна зробити взагалі централізовано. У нас, конкретно у нас в Дніпрі, ми розмову мали десь тиждень, може, два тому з директором департаменту освіти обласного департаменту паном Полторацьким. Це було також засідання громадської ради, і по результатам обговорення питань національного патріотичного виховання громрада запропонувала, пан Полторацький підтримав цю ідею, і я знаю, що на сьогодні в Академії неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради розробляється нова програма, вона буде десь в рамках тижня, тобто це не 5 годин, не 3 години, тижнева програма, саме з національно-патріотичного виховання для вчителів будь-якої дисципліни. Тому вже вчителі, хто нас чує сьогодні, будь ласка, слідкуйте на сайті Академії. Є розклад, є інформація. І як тільки побачать вчителі, що з'явився цей курс, я дуже рекомендую директорам шкіл і навчальних закладів звернути увагу на це і направляти всіх своїх вчителів на підвищення кваліфікації в цьому напрямку. Направляти, то кожна школа, кожен директор школи може направити кілька вчителів, наприклад, навчатись. В принципі, за чий кошт це може відбуватись? Ви знаєте, це не так дорого коштує, як здається. І я вважаю, що не я це вигадала, да? Але війни виграють не генерали, а війни виграють священники і вчителі. То вкладати в свій розвиток людина має і сама мати таке бажання. Я вважаю, це не має вираховуватись там сотнями гривень. Людина має розуміти, що в неї не вистачає знань,
і йти їх знайти, а її вже їх дають. От і мати бажання їх отримувати. Загалом я згодна з вами, але ж чи кожен вчитель свідомий настільки, щоб, так би мовити, шукати і вчитися? Як на мене, то це повинна бути така національна державна програма, яка буде відбуватись і буде діяти в кожній області України. Я згодна. Згодна з вами, але я вважаю, що тут мають підключитись до роз'яснювальної роботи керівники навчальних закладів. Якщо керівник навчального закладу має проукраїнську позицію, повірте, в закладі будуть розмовляти державною мовою, в закладі будуть проводитись національно-патріотичне виховання. Якісне. Якісне, а не для галочки. В закладі будуть розуміти, чому вони мають піти на це підвищення кваліфікації. Дуже багато залежить від керівника. І ви гарно сказали ще хвилинку про загальну державну програму. Вчора, готуючись до зустрічі, ви зазначили, що я є юристом родинного кола, ми підготували лист до міністра у справах ветеранів України. Яке питання ми піднімаємо? На жаль, країна-агресор Росія, визнана такою на законодавчому рівні, має дуже багато рухів дитячих і молодіжних по вихованню патріотів своєї країни. Я не буду зараз їх рекламувати, кому буде цікаво, маса інформації можна знайти в Гуглі. Але я звертаю увагу, що, на жаль, в Україні таких рухів немає. Ті рухи в країні-агресор фінансуються з державного бюджету. Якийсь рух фінансується Міністерством оборони, якийсь Міністерством молоді, і ще там пов'язано з поліцією, хтось там з Збройними силами. Розумієте, там держава вже готує собі в армію, для армії зміну. В одній з організацій на 19-й рік, станом на 19-й рік, було, налічувалось близько півмільйона дітей. І у них було заплановано на 20-й рік досягнути мільйона. А тепер давайте подумаємо. Цей мільйон – це вже готові з промитими мізками, тому що для них вони не промиті. Для них їх виховують, навчають в їхніх цінностях. Але повірте, цей мільйон через 5 років може прийти сюди, в Україну. І вже діти ті, хто сьогодні говорить, яка різниця, і неважливо, якою мовою, і не потрібно національно-патріотичного виховання, їх діти і онуки будуть або вбиті на війні, або підуть на війну захищати країну, або переїдуть на інший бік. Таке теж можливо. Саме із-за того, що держава неналежно, взагалі не фінансує цей напрямок. Не фінансує. Якщо зараз хтось з телеекрана мене слухає і думає, і згадує про «Сокіл Джура». Фінансування є дуже мінімально, але це не те, що капля в морі. Це краплина, мабуть, так. Так, так, так. А може, половина краплина. Ви дуже важливі теми порушуєте. Якось я з Олегом Тютюником також говорила щодо національно-патріотичного виховання в цій студії. І ми теж говорили з ним про те, що неналежним чином це відбувається і все таке інше. А от ви, як співзасновниця навчального центру «Кудацька Січ», ви, так би мовити, займаєтесь вже ось цим навчально-патріотичним вихованням, скажіть, як досягти того, щоб дітям було цікаво, щоб їх захоплювало. Оце важливо. Щоб це було не з-під палки, а щоб це було дійсно їм, щоб в них очі горіли, щоб вони дійсно це сприймали як щось важливе для них самих. Я хочу сказати, що у дітей очі горять. У нас одне з правил нашого центру, взагалі починали ми працювати як наметові табори, минулого літа, в першу чергу ми запрошували до себе дітей з родин загиблих, дітей учасників бойових дій, волонтерів, переселенців, тобто ті дітки, котрі постраждали більше від війни, ніж просто діти звичайних родин. Але коли літо пройшло, ми зрозуміли, що отак періодами працювати неефективно, потрібно постійно над цим працювати, тому що патріотизм, його не можна переключити в мізках за один захід.
постійно, систематично, різнопланово, в різних тематиках, з різним ухилом, скажімо так, і проводити квести, проводити ігри, проводити тренування, проводити навчання, проводити і іспити, тобто, щоб дитина бачила, до якого рівня знань отриманих він або вона дійшли. І хочу вам сказати, що одна із перших вимог нашого центру – це простір без гаджетів. Тому, коли діти приїжджають до нас або приходять на заходи вже зараз, перше, що ми робимо, у нас є чарівний такий… Скринька, мабуть, так, для гаджетів. Туди ми їх складаємо і все. Під час таборування деяких батьків, ну перша зміна особливо, хвилювали, як я не поговорю з своєю там зіронькою, як я не почую, а як я буду знати, а вдруг там щось не так. У нас все нормально, у нас є група, куди ми постійно транслюємо батькам все, що у нас відбувається. У нас батьки навіть знають, що дітки їдять, в чому вони ходять, і можна почути там або написано в вайбері: ой, скажіть, будь ласка, щоб там він переодягнув футболочку іншу там, або там щось таке. Тому дітям дуже подобається, повірте. Ми... І табори – це не на годину, на дві, це не на день, це десь 14 на тиждень. Днів. 14 днів. Тобто 14 днів зовсім без гаджетів. Без гаджетів. Дивно. В сучасному світі це дивно. Так. Але, думаю, це дуже корисно. Дуже корисно. Ми вчимо дітей комунікувати з колективом. Те, чого дуже не вистачає. Тому що вони ж в школах, давайте подумаємо, вони в школі слухають вчителя, на перерві вийшли трошки, між собою покомунікували, і це часто буває кожен у себе в телефоні, і ще й переписуються між собою. Стоять поряд і переписуються. У нас цього немає. Фотографій достатньо, я кажу, іноді за зміну, там потім дивишся в групі 1500 фото. Кожен з батьків знайде собі 10, і 20, і 30, де його синочок, донечка будуть на фото. Тому навіщо телефон? Вночі вони би не спали, вони би сиділи там в інтернеті, щось робили. Тому у нас без цього. Їм дуже цікаво. Їм цікаво. У нас система, при тому, що у нас працюють і педагоги також, працюють військові з військовим досвідом, госпітальєри з досвідом військових, також надання медичної допомоги, і педагоги. Не дивлячись на це, у нас діти відчувають себе дуже вільно. Не все їм можна, але вільно. Вони вільно висловлюють свою точку зору. Вони можуть не погодитись з точкою зору того, хто веде гутірку або заняття. Ми дозволяємо і навіть спонукаємо їх бути сміливими, бути активними, аналізувати інформацію, побачену навіть в засобах масової інформації. Не так, брати одного. Так, я бачила. Боку. Це дуже цікаво, коли ви вчите дітей медіаграмотними так, бути. Так. Тому, щоб вони мали навички розрізняти, де йде пропаганда, де правдива інформація, а де вона або недоговорена, або взагалі перекручена з ног до голови. Так. Тому у нас побудований так день, у них немає часу сумувати, у них немає часу... От посумувати у них часу точно нема. Тому їм все весело, все їм цікаво. Обов'язково в кінці зміни або зустрічі ми проводимо таке, знаєте, легке опитування, що цікавого вони сьогодні або на цій зміні отримали які нові знання. І що б хотіли почути, побачити, навчитись в наступний заїзд. Тому що у нас дуже багато дітей, от декілька дітей у нас просто всі 4 зміни відбули минулого року. Є постійні. Запрошуєте на свої ось ці табори дітей якого віку? Спочатку ми працювали від 8 до 12. Тепер ми от осінню проекспериментували, взяли дітей з 6 років, а одному хлопчику було 5. Навіть так? Да. То навіть дошкілята. Так. Ще раз кажу, в команді є педагоги. Тому ми спробували, ми бачимо, що дітям цікаво. Звісно, там фізичне навантаження зовсім різне, а все інше – розмови, там, малювання, плетіння, англійська мова також у нас є. Все вони разом з іншими. І знаєте, ще чому це вчить? У нас рої б'ються не по віку, а по зросту. Тому у нас в рої дітки різного віку, старші допомагають молодшим,
за необхідності. У нас немає такого прояву, як якась дідовщина. У нас пишаюсь тим, що минулий рік у нас не було жодної такої якоїсь бійки, щоб ми посварились. Якось, слава Богу, можливо, навіть тому, що ми даємо таку свободу певну, але в певних рамках. Де саме проходять табори і скільки дітей залучили минулого року? Минулого року десь майже до 300 дітей встигли у нас побувати. В тому році це був Верхньодніпровський район. Нас дуже гостинно приймала громадська організація «Верхня Січ». Вони дуже нам, знаєте, от як родинно. От ми тільки познайомилися, але дуже тепло там нам було і комфортно. І також в Обухівці були біля бази «Сьоме небо», здається. В цьому році, і під Павлоградом. Уже база «Осіння» була, там вже в наметах не поспиш. Є база під Павлоградом, будиночки. Зараз ми плануємо, дуже мріємо про свій простір. У нас є такий меценат, котрий нас підтримує з самого початку, тому що, в принципі, проєкт волонтерський, ми не отримали жодного фінансування, у нас є декілька людей, хто нас підтримав. Хтось проплатив автобуси для дітей, хтось допомагав майно сформувати. Тобто такий спільно кошт майже. Так, спільно кошт, і батьки. Так. Що цього року плануєте? Бо в нас вже закінчується. Цього року ми плануємо, починаємо вже в березні, також їдемо в Павлоград. Якщо зараз дивляться батьки, запрошуємо радо. Інформацію можна знайти в Фейсбуці, сторінка «Навчальний центр Кодацька Січ». Ну, а влітку ми плануємо вже 6 змін. І запрошуємо всіх, у нас діти з області приїздять, не тільки місто Дніпро. Будь ласка, приїжджайте, у нас добре, у нас класно. Дякую вам дуже. Сьогодні ми говорили про національно-патріотичне виховання і про вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні в Дніпрі. Дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.